Вітаю! В ефірі новини на годиннику маємо 13.30 і ми продовжуємо інформаційний день вівторка 22 серпня. На будівництво спорткомплексу на Сихові у Львові передбачено 27 мільйонів гривень із держбюджету. Відтак, виконавчий комітет Львівської міської ради сьогодні вніс зміни до видатків міського бюджету. Адже загальна вартість будівництва спорткомплексу становитиме приблизно 200 мільйонів гривень, а площа комплексу – майже 2 гектари. Згідно з проектом, споруда матиме 4 криті зали для регбі, гандболу, баскетболу та волейболу, басейн для водного поло тощо. Окрім цього, з даху споруди планують облаштувати лижні спуски. Перший етап будівництва планують розпочати наприкінці 2018 року. А у Львові відбувається благодійна акція для дітей. Дійство відбувається на площі перед університетом імені Івана Франка. Свято розпочалось сьогодні об 11 годині. Всі охочі могли зареєструватись, відтак дітей поділили за віком на групи. Всього є 8 так званих станцій, на кожній із них відбуваються атракції, а протягом дня кожна група побуває на кожній. Організатори вже побували в 11 областях України, така акція у Львові ж відбувається вперше. Сьогодні буде солодка вата, попкорн, батути, трампліни, надувна гірка. Все це безкоштовно. Ми були на сході, на Донбасі були. Ми 3 неділі провели, всі гарячі точки проїхали. Були в Луганській області, теж дуже багато дітей збирали. Ми чули, як стріляли. Кожний день, коли ми проїжджали по цих гарячих точках, ніч і в день стріляють там. У Львові презентували першу в Україні книгу «У вогняному кільці», присвячену обороні Луганського аеропорту. Упродовж півтора року 5 авторів зібрали понад 120 історій учасників та очевидців подій, пов'язаних з обороною аеропорту Луганськ. Також у книзі є фотографії, які відзняли військові у ході оборони аеропорту. Книга містить коментарі військових, дослідників, офіцерів та експертів з аналізом основних подій, а також перелік загиблих українських бійців із різних підрозділів. Книжка побудована таким чином, що тут відсотків 80-85 – це цитати учасників. Мінімальний авторський текст, викладено все в хронологічному порядку. Тут є унікальні картосхеми, які також були розроблені одним з наших волонтерів, які ілюструють основні бойові дії. Я один із оборонців Луганського аеропорту, був там від самого початку і до кінця. Також давав свої спогади для цієї книжки. Пам'ятаю, як ми колись перший раз тішилися, що їдемо в аеропорт, бо кажуть, от там такі умови, тому це ж аеропорт, там все класно, банкомат є, магазин, там такого плану було все досить нормально, спокійно, тому ми ще тоді не усвідомлювали взагалі, що то таке війна і що таке в подальшому буде, навіть не могли собі уявити. А потім потихеньку з кожним днем починалися якісь обстріли. У музеї «Територія терору» збирають експонати. Львів'ян просять долучитися до створення експозиції музею і приносити побутові речі 30-х-50-х років минулого століття. 2017-го вже відбувався перший етап збору таких речей. Тоді вдалося зібрати близько тисячі найрізноманітніших експонатів. Відгукнулося майже півсотні людей, які принесли від гудзиків і до посуду, серветок і навіть ліжок та шаф. Проте наповнити експозицію вдалося лише на 40%. Тож тепер стартував другий етап. Музейники просять приносити речі 1930-1950-х років, які є у належному стані. Приймають будь-які речі того періоду – пляшечки, сірники, документи, тканини, техніку, меблі, фотографії, картини і посуд. Усі вони будуть використані для створення інтер'єру тогочасної квартири, магазину та поліцейського відділку. Загалом потрібно облаштувати 7 таких кімнат. І до Дня Незалежності львівські патрульні організовують нічний квест. Велозабіг відбудеться завтра о 23 серпня о 22.00. Стартуватиме він з площі Ринок. Як повідомили в прес-службі патрульної поліції Львова, взяти участь у грі може кожен охочий. Під час квесту учасники їздитимуть на велосипедах та розгадуватимуть загадки. Для участі у змаганні необхідний смартфон із аплікацією Telegram та доступом до інтернету. Кількість учасників обмежена. Нагадаю, що минулоріч патрульні вже провели у Львові схожий велоквест.
Завтра у Львові стартує міжнародний фестиваль фольклору «Етновир». Фестиваль розпочнеться танцювальним маршем-парадом усіх учасників центральними вулицями міста о 19:00, повідомили у прес-службі Львівської міськради. Впродовж фестивалю на сценах «Етновиру» виступатимуть танцювальні колективи та музичні оркестри з Індонезії, Хорватії, Італії, Словаччини, Латвії і України. Фестиваль відбудеться на площі Ринок та площі Музейній. Завершиться він 26 серпня традиційним спільним виконанням усіма учасниками гуцульського танцю «Аркан». І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію, нагадую, розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше розкаже Сергій Барашевський вже о 17:00. Гарного вам дня!